Вони ще діти, але обоє зазнали стільки бід, що рідко кому з дорослих довелося стільки пережити. 17-річна Оксана та 13-річний Ваня Смірнови – круглі сироти. Батька вже давно немає, а мати? Може, десь і є, бо й досі вважається безвісти зниклою. Але навіть якби й була поряд, то дітям вряд би стало від того краще. Виховує обидвох 65-літня Галина Петрощук. Вані вона рідна тітка, а Оксані взагалі чужа людина. Але жінка стільки любові й тепла віддає сироті, що дівчинка горниться до неї, наче до рідної матері. У 2002 році мій брат женився на Оксаниній мамі. Прожили вони, не знаю, рік чи півтора, ще народився Ваня. Він Оксану вдочерів, і Ваня був маленький, було йому 3 місяці. Вона десь пішла до подруг, я не знаю, до кого, десь випила, прийшла випивша. Взяла цю дитину на руки, падала, вдарила його головою об стіл. Його облила кров цього Ваню. Брат злякався, визвав скору, почав сваритися з нею. І вона як пішла, лишила Ваню 3 місяці було. І так і до сьогодні вона не повернулася. Дали, що вона пропавша безвісті. І брат вже ніби вдочерів цю Оксану і Ваню доглядав до 3 років. Коли Вані було 3 роки, і в квітні Вані було 3 роки, а в серпні брат повішався. І так, я не знаю, чого він повів. Він навіть не сказав, він тако до мене прийшов, зі мною говорив, як я з вами ранком. Все було нормально, все це було десь 7 година, і 7:30 він вже був готовий, вже висів біля своєї хати. Коли він повісився, то... мене визвали в адміністрацію і питають, може ви візьмете опіку? Я кажу, звісно, візьму, хай дітки разом будуть, я їх буду доглядати. У мене вже був передпенсійний вік, але мені дали цих діток під опіку. І так я над ними, це вже буде 19 серпня, 9 років їх опікую, цих діток. Ситуацію ускладнювало й те, що від матері дітям передалась погана спадковість і обидвоє хворіли з народження. Вони дуже хворіли, ці діти. Ваня теж, в нього так і епілепсія, і пухлина в голові, і розумова відсталість, і заїкання. Ну, цілий букет. До 4 років ходила вчителька додому, було індивідуальне навчання в нього. Но за 4 роки він не навчився нічого. В нього часті приступи, головні болі. Він постійно стоїть, хитається, щоб йому легше було в голові, там рухається. Тако постійно він ночами не спить, бідний. Він всю ніч не спить, дивиться в телевізор, і це гойдається. І... ой, Боже, так тяжко дивитись на цю дитину, що вона мучиться. Але я їх доглядаю, мені їх дуже жалко, і я їх нікому не віддам, цих діток. Так само Оксана, над Оксаною познущалися. З 11 класу дівчина у 2011 році попекла її шию, порвала вухо, губу. Ну так як дитина, вона була, в неї на очкові була ця біда, це більмо. І над нею всі знущалися, що вона не така, як всі. І попекла її та дівчинка. Я звернулася в службу, звернулася до участкового. Потім подала в міліцію, зняли побої, ну все закрили. Оксана ж після того випадку довго лежала в лікарні. Крім того, у неї почалися проблеми із психікою. Галина Іванівна й досі переконана, що якби дівчинку, яка так жорстоко обійшлася з Оксаною, покарали, можливо, 3 роки тому не сталося би більшої трагедії. Вже вона пішла в центр, в магазин, понесла хрін здавати ще з братиками двоюрідними меншими. А ці хлопці, вони там собі гралися, пиво пили, грали м'яча, курили. Побачили, що Оксана йде, знає, що ні батька нема, ні мами. Вийшли до неї, йде з нами. Вона каже, я не піду, мене бабушка чекає, я нікуди не піду. Почала йти, вони її догнали, взяли за руки цих 2 старших. А менший бив її, копав ногами ззаду і каже, реще йди, реще йди. І заволокли її в ту стару школу, там нанизу в нас стара школа. І там над нею знущалися. І шлангу її, там шланга, і палиця, все це було. Ой, не можу прямо передати, ця дитина прийшла, вся обкривавлена, плаче.
Я викликала міліцію, пішла до директора школи, пішла до цих батьків, кажу, ну що ж наробили, що ж ми маємо робити, що ж це має бути. Пішла ще з цією сусідкою, що її син це все бачив менше, і хотів прийти мені сказати, вони їх не пускали. Каже, тільки попробуйте підійти, скажіть, ми вас тут зареємо, до цих хлопчиків. То ми з цією сусідкою пішли, ну що та п'яна стоїть з чашкою кави, та взагалі не відкрила, навіть не показалися. Пішли до директора школи, директор школи каже, що я визву їх накажу, ну вам треба звертатися за таке в міліцію. Я зразу звернулася в міліцію, виїхала міліція, експертиза, все, і тоді вже відкрили цю справу. І тягнеться ця справа ще, ой Боже, з 2014 до цієї пори, це вже в вересні буде 3 роки. І ще не кінець, ще 7 серпня суд, і ще буде 31 серпня в Києві ще один суд. І я наймаю машину, з дітьми їду, я беру 2 дітей. Ми платимо 2000, йому він везе нас на той суд і назад привозить. Мені з дітьми в поїзді Оксану дуже закачує. Після того випадку здоров'я Оксани ще більше погіршилось. І за весь навчальний рік в школі вона не була жодного разу. За той рік, за 14 рік, Оксана один місяць тільки була в школі. Ото до 22 вересня. Це 22 вересня це зробилося. Вона по санаторіях, по больницях, постійно. Вона не вчилася зовсім. Ну, її перевели. Ну, і так до цієї пори воно це все тягнеться. І цей стаднік. Наступати за Ваню, щоб Ваню в мене забрати. І це я борюся, я хочу, щоб в мене Ваню це вони забрали, я її нікому не віддам. У мене є всі документи з лікарні, з Хмельницького, що дитина не може вчитися, відстраняється від школи, щоб дитина була вдома. А він хоче його в спеціалізовану школу, каже, він там навчиться малювати, вишивати. Яка... Ну і для чого це дитині, коли дитина хвора? Зараз в мене його заберуть, через 2 неділі його не стане. Він же розуміє, він сказав, бабушка, я там повішаюсь. Я не знаю, що робити. Ванечка, чим ти займаєшся? Помагаю бабусі. І цей, дивлюся телевізор, граю ігри, в мене є планшет, музика, слухаю. А яку ти музику любиш? Ну, люблю реп трохи. А мрії в тебе є? Ну, я хочу стати поліцейським. Поліцейським? Ну, а щоб бути поліцейським, треба спортом займатися. Ти займаєшся спортом? Ну, їздю на велику, займаюся. На велику? А ще що ти робиш? Біжу. Бігаєш, так? Так. Да. Ну, а якісь вправи, там присідаєш, гантелі в тебе є? Поки не мені такого не можна поки. Ага, бо в мене 3 операції, в мене в голові опухоль. Ага. А голова тебе часто болить? Ну, буває там трошки. Трошки, не сильно? Ну, якщо сильно, то бабушка визиває скору зразу, забирають мене. Але чиновнику видніше, напевно, для хлопчика, який після епілептичних нападів навіть забуває, як його звати, і який найбільше всього потребує лікування, догляду і тепла рідної людини, все ж важливіше потрапити до сиротинцю, щоб навчитися там вишивати. Оксану зараз треба вести на операцію, так само Ваню треба вести в Київ, Ахмадєт, оп'ять на консультацію, на обслідування, я їх вожу туди, Оксану в Одесу, його в Київ. Зараз Оксані потрібна знову операція. Дуже важка ця операція, тому що скільки 3 місяці назад я возила її, поміняли її, ну очко це пластикове, її поставили, поміняли. Протез цей, да. Ну, не, там не робили такої операції, як перший раз. Перший раз її робили, все вирізали, там вичистили, все. І протез цей був шківчиком. І той шківчик, вони не могли туди запхати, щоб він там тримався, той протез. Її дуже боліло, там не було нічого. Ну, вроді би на цей раз сказали, що будуть з попи брати м'ясо, виріжуть то, будуть ставити туди в очко це м'ясо, і той протез будуть запихати, щоб його підшити, якщо вийде. Ну, я не знаю, що це вже повезу, їй треба зібрати гроші, і я хочу її повезти на цю операцію, і треба чим швидше, тим краще. Оксана теж так вважає, тому що має багато мрій, але всі вони поки що не здійснені. Хоча, якби її мама за порадою лікарів повезла дівчинку у 2 роки на операцію, Оксані, скоріш за все, око могли б зберегти.
Хочу стати кухаром-кондитером. У мене ще є мрія, щоб мені поправили око. І щоб мене ніхто не ображав, не цькував ніхто. Так як мене в школі цькували і ображали. І щоб я дивилася в дзеркало, щоб посміхатися, тому що я не можу на себе дивитися в дзеркало, коли навіть роблю зачіски, чи щоб красоту навести, а я не можу цього, тому що в мене ці недоліки на оці. Я не можу. Коли я в дзеркало стараюся не дивитися, я не дивлюся в дзеркало. А коли дивлюся, то неохоче. Мені сказали приблизно 23 тисячі. Операція безкоштовна, а ліки всі я повинна купляти. А так як вона інвалід, то її операція безкоштовна. Вона збирала вже почти 20 тисяч без 300 гривень. Ще треба хоч би 3 тисячі з половиною. І вже нема, то кредити брала, ті кредити гашу. Тобто, знаєте, то і копійки нема. Нема, то пожичаю в людей, то перепожичаю і тако, знаєте, мучуся. Але стараюся, щоб діти були здорові, допомогти дітям, щоб було все добре. Пані також потрібна операція, але лікарі ще радять зачекати. Теж предлагали робити йому операцію, але коли я повезла його в Дніпропетровськ, приватну клініку, лікар сказав, каже, не спішіть, може він переросте, воно не спішить вперед і взаду не лишається. Каже, може він переросте, він ще маленький. Каже, знаєте, можна і на руці, на нозі зробити невдачно, це ж голова, каже. От я чогось боюся, бо в нас тут жінка приїжджає з Львова, хороша моя така знайома, і каже, Галя, дивися, каже, я не знаю, мене, каже, по сусідству на одній площадці, каже, теж не робили, в 20 років дівчатки зробили операцію, і лежить паралізовано. Ті я боюся, Боже, що на старість я візьму гріха якогось, і я помру, і дитина, не дай Бог, лишиться. Кому, хто над ним буде дивитися? Ті я боюся, поки не буду цього робити, а так ми їздимо, на консультацію ми їздимо, в Ахмаді, з приводу. Так, що мама вдарила його в стіл головою, так в нього вийшло. Цей стадник, щоб заставляє мене, щоб я писала мову від Вані, щоб його забрали в спеціалізовану школу. Я кажу, я ніколи нічого не напишу на цих дітей, нікому їх не віддам. Як мені не буде тяжко, ну я з дітьми буду постійно, я їх нікому не віддам. Поки я живу, помру, то теж Божа воля. Що вже тоді буде? Я кажу до стадника, я буду жити довго, поки дітей не підніму добре на ноги, а тоді помру.